Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати процеси виготовлення одягу. І сьогодні ми з вами поговоримо про початкове оброблення деталей одягу плечової групи. В першу чергу ми з вами розглядали, що всі процеси поділяються на основні та заключні. До основних процесів виготовлення одягу входить підготування виробу до з'єднування, до монтування і, відповідно, монтаж деталей вузлів виробу в одне ціле, в напівфабрикат та єдине ціле. Якщо ми з вами подивимося на фрагмент етапів виготовлення одягу плечового без підкладки, то першим етапом завжди йде початкове оброблення деталей. Туди входить дублювання деталей, оброблення зрізів шляхом обметування, обкантовування чи якогось іншого варіанту оброблення, оброблення всіх конструктивних членувань, виточок, рельєфів, кокеток, оброблення складок, підрізів ставок, воланів, оборок, шлярок та грюш, тобто оброблення оздоблювальних деталей і оброблення шлиць. Дублювання деталей виконують для того, щоб надати деталям жорсткості і формостійкості. Для цього використовують клейові матеріали, які накладають на виворотню сторону основного матеріалу верху і фіксують за допомогою клейового з'єднування. Клейове покриття, нанесене на прокладковий матеріал, воно розміщується між матеріалом верху і самою прокладкою, і відповідно для цього використовують спеціальні засоби для розплавлення цього клею. Тому використовують обладнання для вологотеплового оброблення, в тому числі дублювання. Обладнання для дублювання може бути прасувальним столом і праскою. Так, якщо ми виконуємо це дублювання вручну. Операція дублювання вручну виконується наступним чином. Ви накладаєте на прасувальний стіл основну деталь, на неї чітко накладаєте, відповідно, суміщуючи всі зрізи основної деталі з прокладковою, залишаючи відповідні припуски і зазори, які необхідні, урівнюючи, розрівнюючи деталь, виключаючи замини, перекоси, складки і так далі. І далі виконуєте дублювання праскою. Дублювання праскою вручну виконується шляхом піднімання, переставляння праски по прокладковому матеріалу. При цьому використовуються ті параметри, які необхідні для розплавлення того чи іншого клею, який знаходиться на прокладковому матеріалі. Тобто необхідно дотримуватися всіх параметрів температури, тиску і вологості. Якщо ми говоримо про промислове дублювання або дублювання з використанням спеціалізованого обладнання, то тут можна використовувати прохідні преси для дублювання дрібних деталей, найчастіше зараз вони використовуються. Ви накладаєте на рухому поверхню деталь верху з розміщеною клейовою прокладкою. Всередині пресу відбуваються всі необхідні процеси для того, щоб виконалося клейове з'єднування основної деталі з прокладковою. До процесу дублювання висуваються певні вимоги. Ці вимоги обов'язково потрібно дотримуватися, тому що від процесу дублювання залежить зовнішній вигляд вашого виробу. Якщо ви порушите якусь вимог, відповідно, у вас можуть залишитися ті чи інші дефекти на зовнішній поверхні виробу. Тобто, в першу чергу, необхідно правильно розташовувати прокладку відносно зрізів основної деталі. Другою вимогою є відсутність заминів складок на основній деталі та прокладці. Наявність заминів чи складок може дати додаткове потовщення і погіршення зовнішнього вигляду. Третьою вимогою є міцність з'єднання по всій дубльованій поверхні. Якщо за якихось причин не відбулося певного відповідного з'єднування клейового покриття з основним матеріалом, в цьому місці можуть утворитися так звані повітряні прошарки, які з зовнішнього вигляду можуть бути видимими і будуть погіршувати стан. Крім того, якщо недостатньо міцно виконане клейове з'єднування, в процесі експлуатації, зминання матеріалу, згинання, або ж, якщо це одяг без підкладки, прання, може відбутися відшарування клейового матеріалу, що також призведе до погіршення зовнішнього вигляду виробу.
І останньою вимогою до процесів дублювання є відсутність прихованих дефектів. Тобто з виворотньої сторони матеріалу будь-які полиси, які вже говорять про оплавленість прокладкового матеріалу, опали, тобто зміна кольору поверхні прокладкового матеріалу, вони також приводять до погіршення внутрішньої поверхні матеріалу. Оскільки ми говоримо з вами про одяг без підкладки, прокладкові матеріали, вони є закритими з виворотньої сторони, але все одно відсутність прихованих дефектів є обов'язковою вимогою до якісного процесу дублювання одягу. Тепер ми переходимо до наступного питання, яке сьогодні розглянемо, це до оброблення зрізів деталей. Зрізи обробляються для запобігання їх від висипання в процесі експлуатації. Оскільки ми говоримо про виготовлення одягу без підкладки, то всі зрізи обов'язково повинні бути оброблені. При відсутності підкладки у нас внутрішня поверхня виробу, тобто виворотня, повинна виглядати естетичною за рахунок оброблення зрізів. Зрізи обробляють різними способами, їх можуть обметувати, обкантовувати, застрочувати, їх можуть обробляти до з'єднування або ж після. Якщо ми з вами подивимось на рисунок А, зображений на слайді, ми побачимо, що у нас спочатку відбувається обметування припусків швів, а потім подальше зшивання і розпрасовування шва. На рисунку Б ми бачимо, що в даному випадку у нас відбувається спочатку зшивання припусків швів, запрасовування, а потім подальше обметування. Може відбуватися зшивання з одночасним обметуванням припусків. І якщо ми хочемо значно покращити внутрішню поверхню нашого виробу, то ми можемо виконувати обкантовування припусків швів. Виходячи з цього обкантовування, так само може відбуватися або до зшивання строчками 1-2, або ж після. Крім того, оброблення зрізів у одязі без підкладки може виконуватися іншими способами. Якщо ми використовуємо термопластичні матеріали, тобто ті, які плавляться, ми можемо виконувати оплавлення зрізів. Якщо ми використовуємо матеріали, які не висипаються, ми можемо використовувати фігурні ножиці і таким чином зрізи в нас матимуть естетичний привабливий вигляд, вони не будуть висипатися. Крім того, для покращення естетичності внутрішньої поверхні виробу ми можемо виконати оброблення зрізів з подальшим застрочуванням припусків швів. Для застрочування строчками 2-3 ми можемо використовувати не тільки універсальну машину, можемо використовувати машину для імітації ручної строчки, наприклад, з контрастними нитками. Такий спосіб оброблення часто використовується, для прикладу, в джинсовому одязі. Оброблення виточок ми виконуємо також на етапі початкового оброблення. Варто сказати, що виточки за місцем розміщення бувають верхніми, тобто плечовими та нагрудними, вони є розташовані у верхній зоні виробу, бувають таліями, зрозуміло, що на лінії талії, та ліктьовими, які розташовані на рукавах в області ліктя для створення відповідної форми. За способом оброблення вони бувають розрізними і нерозрізними. Оскільки ми зараз з вами говоримо про одяг без підкладки, в одязі без підкладки найчастіше використовуються нерозрізні виточки, тобто ті, які не розрізаються. Розрізні виточки використовують у виробах з товстих матеріалів на підкладці. За формою сторін виточки бувають трикутної та ромбовидної форми. Зараз ми детальніше розглянемо приклад оброблення виточок різної форми. Ось у нас зображена на рисунку А виточка трикутної форми. Для її виготовлення виконують намічення місце розміщення виточки трьома лініями, тобто середньої лінії, яка показує згин матеріалу при обробленні, другою лінією ми намічаємо місце прокладання строчки для зшивання виточки, і третьою лінією перпендикулярною ми показуємо лінію, яка обмежує довжину виточки. Виточку ромбовидної форми ми намічаємо чотирма лініями. Так само у нас є лінія середини виточки, лінія, яка показує зшивання виточки, і дві перпендикулярні лінії, які обмежують у нас довжину виточки зверху і знизу.
Якщо ми глянемо на форму, значить виточки трикутної форми. Це у нас виточки, які розміщені на краю деталі. Тобто це можуть бути плечові, нагрудні виточки, виточки по низу виробу, якщо ми хочемо створити відповідну форму типу балон чи якусь округлу форму. Виточки ромбовидної форми найчастіше зустрічаються у нас в області ділянки талії. Оброблення виточок виконують різними способами. Найбільш поширений спосіб зобразений у вас на рисунку А, коли ми складаємо виточку по відповідній лінії і виконуємо її зшивання. Крім того, виточки у нас можуть конструктивно використовуватися як складки, защіпи. В такому випадку ми зшиваємо виточку не повністю, виконуємо поперечну закріпку, і та частина, яка в нас утворює розхил виточки, вона у нас закладається у складку.